Итак, всім привіт! Сьогоднішнє відео я хотів би записати на тему обзор бюджетних пульок до пневматики 4,5 мм. І почну це відео трошки інтересно, задом наперед, скажімо так. Того скажу зразу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В коментарях пишіть ті теми, які би хотіли побачити в мене на каналі, що касається оружия пневматики, сигнального. Возможно, даже боевого. С боевым трошки будет посложнее, но я думаю, тоже получится відзняти в случае чего. Если будут нормальные идеи, и в мене будет возможность их воплотить, так скажем, в реальность и зняти, я это сделаю, выкладу канал. Итак, переходим на обзор. Деякі обзорщики там обозревают шибко дорогі пулі, як на мене, там починаючи від 200 гривень і кінчаючи там тими самими GSB, Hunter Natterman і тому подобне. GSB, Hunter Natterman, це десь порядка 400-600 гривень за пачку пульок у нас на ринку України. Не знаю, у кого як, мене жаба дав віддавати такі гроші за банку пуль. Ми ж будемо обозрівати набагато дешевші. Самі дешеві пулі на ринку України, аля вони ж мені йшли із Артемівською в подарок, я їх вибрав, можна було вибрати оружейне масло, але вибрав їх, що я дуже сильно пожалів, лучше взяв би оружейне масло. Ну, взяв отакі от пульки Вінер 0,68 грама. Такі от тупоголові. І от такі от остроголові. Дві пачки. Тупоголові чуть лучше. Остроголові, ну, це взагалі якийсь жестяк. У всякому случаї, в мене з мого оружия вони не полетіли геть. Я вистріляв, ну, штук 100. Перший раз я стріляв по лістику А4. Там пульок 30, мабуть, туди всадив. От такова куча була, таке відчуття, ніби тут з дробовика гахнули туди. Ну, вони мені не підійшли, думав, що в мене винтовка коса, але потім пішов на другі пульки. Вуаля, винтовка нормально, кажеться, куди цілися, туди і стріляє. Пульки, значить, не летять. Ну, скажімо так, пульки, може, й ГМО, але так як в мене недавно була на машині відпала клема від акумулятора, я ці пульки переплавив і зробив з неї клему, клема от така. Шикарно підійшли пульки. Тобто, да, 40 гривень, ціна заманчива, але це так, аби чимось стрельнути. Після цього Віннера я перейшов на от такі от пульки Шершень. Вони стоять 80 гривень на ринку України за пачку 200 штук. 0,75 грама. Для моєї Артемівки це, ну, я вважаю, золота серединка, то що вони не дуже легкі, ну і не дуже тяжелі. Саме серединка. Є пачки на 200 пульок і є така от пачка на 360 пульок. На 360 пульок стоїть 115 гривень, я останній раз брав місяць назад. В останнє время я беру чисто на 360, то що вони і чуть-чуть дешевше виходить, ну і не так швидко закінчуються. Дальше, така от в мене є баночка пульок Gamma Magnum Energy, 250 штук, 0,49 грама. Я її брав для своєї другої винтовки, вона в мене слабенька, 7,5 джовлі, там скорость польоту пульки 180 метрів в секунду. Для неї вони підходять отлично, дехто каже, що такі от остроголові пульки не летять. На 20 метрів з тої винтовки далі не стрельнеш. На відстані 20 метрів вони все показують, ну, отлично, мені підійшли, мене удовлетворяють. Так, далі тоді після Шершеня я вирішив попробувати нечто заграничне. От такі от взяв пульки, як взяв, посоветували, Gamma G-Hammer. Є ось такі от остроголові, а є з плавною такою, з тупою головкою. Зараз вони стоять порядка за пачку 120 гривень. Раніше десь згодна назад я її брав, цю ще пачку в мене осталася. Вони були в одну ціну, що шершень, що ці. Я вирішив взяти ці, попробувати заграничні. Зараз їх вже не купляю, бо вони дорожчі. 1 грам, 200 пульок в пачці. Скажімо так, по пробіттю пробивають те, що не можуть пробити шершні. Я так полагаю, по пробіттю вони краще тим, що вони повнотілі йдуть. Тобто, ну, всередині пулька вона повністю із цельного свинця. І за цього, і плюс ще, можливо, більша маса, краще зберігають свою енергію.
Так, йдемо далі. Переходимо, так скажемо, до екзотики. От такі от пульки. Тоже шершень. Но із латунним отаким от сердечником. Цей сердечник трошки менше, ніж 4,5 мм. Но він заточений от таку от свинцову болванку. Це повнотіла пулька. Ну, скажу так, вона продається в такому блістері. Не в банках, як обично, а в блістері. Блістера в мене немає, його викину, щоб вам показати. Це 0,87 грама пулька. Но пулька чумачеча, реально, що бронебойна. Вона пробиває все то, що не можуть пробити ті пульки, які я показував раніше. Тобто шиє метал, шиє все. Ну, в дереві вони застрівають так, як і обичні. Но метал вона шиє на ура. У мене таке складається враження, що якщо такою пулькою стрельнути десь, не знаю, людині, не дай Бог, в черепушку, це буде реально смерть. Тобто ці пульки, ну, можуть, шиють ще й так прилічно. Тобто з ними бути дуже осторожні, і так як латунь, вона практично не деформірується при вистрілі, вона може дуже сильно рикошетити. Того в тверді метал, ну, метали, матеріали не стріляйте, щоб не було ніяких рикошетів. Якщо стріляєте десь, то так, щоб ви знали, що нікому вона ні відрикошетить нікуди і ніякої шкоди не зробить. Бо пульки реально страшні, реально дуже сильно шиють. Ці пульки я заказував в інтернеті, в оружейках я їх ніде не знайшов. В блістері 50 штук, блістер, по-моєму, 100 гривень стоїть. Вот. Так що така от ситуація по пульках. Це всі пульки, якими я користуюся, і, скажімо так, вони мене більше чим удовлетворяють. Я на кілометр ними не стріляю, я стріляв максимум на 68 шагів, стріляв пулькою шершень, стріляв з артемівськи з відкритого прицела по обичній бутилці пластикові з водою. Я попадав, серйозно. З 5 вистрілів, 3 вистріла десь тако пішло в пляшку. Того переходити на більш дорожчі пулі, я не бачу смисла і попросту жаба давить теж. Давати такі гроші за обичний свинець, якщо можна от реально за буквально за пачка за 100 гривень і мати не чуть не хуже результати, ежелі ви купите пачку там за 400, за 500 гривень. Ну, скажу так, якщо у вас руки круки, то і за з тими дорогими пульками ніяких результатів не вийде. То от такий получився обзор. Всім спасибо за перегляд відео. До скорих зустрічей.